молодец. Нихуя молодец, да. Did you really just say she didn't mean Молодец. anything? Oh, I remember those words when I cover your soul, your soul. Какой же молодец. Все пишем молодец. Джаки, брат, тоже молодец. Терминал не высвечивать. Сойдем, брат, самого. Молодец. Волосами. Да. Да. О, да. Что за танец огонь? Я как понял, сейчас дождик пойдет. Вызываем дождя. Молодец. Рот держим открыто, рот открыто, чтоб сексуально выглядело. Молодец. Рот постоянно держим открыто, чтоб сексуально выглядело. Не, 2 минуты осталось, да. Минута. Открыт ртом. Вот так сексуально смотрится, да. Иногда губы кусайся. Да, да, да. О, yes, baby. О, май гад. Застрелите меня. Что за день сегодня такой? Огонь. Женщина-вулкан. Сядь для меня, пожалуйста. Ай да хорош, ай да молодец. Зарплата я вам мазь куплю для колена. Молодец. Зарплату я вам куплю мазь. Спасибо. От Ну, давай. суставов. Спасибо. Нет, Берегите. я хожу. Вы Слушай. очень крутая женщина. Я прикалываюсь, какие-то разговоры лишние были, понять и просить, а так с вами очень весело. Вы, дама такая энергичная, дали энергию. Спасибо. Спасибо большое. И энергию дали. Никогда на танце у меня никогда не двигалась, а мой дружбан голову поднял. Говорит, что, Новый год сегодня? Я говорю, не, Алла танцует. Да. Спасибо. Спасибо тебе за игру. Развеселил мою команду. И я тоже с тобой развеселила. Все, давай, пока. Берегите себя. Натали карате так не умеет. Скажи. Уберите Наталья карате, вообще не вспоминайте. Теперь только для меня существует Алла. Алла Канада. Пока. Пока-пока. Спасибо. Пока. Спасибо тебе. Пока. Ай да молодец. Миха, очень красиво. Спасибо. О, подписался на меня Миха. Миха, обнови сердце команды. Спасибо большое. Ой, спасибо, обновил. Я забрал. Спасибо. Спасибо, Миха. У нас весело иногда. Я очень редко забираю. Спасибо большое. Спасибо. Серьезно? А я думала, будут все смеяться, как я танцую. Я ж как бревно. Да? Вы что, смеетесь? Я как бревно. Да? Спасибо, забирай меня. Хорошо. Миха Грек, хорошо. Секси, спасибо.
Так все и смеялись. Ну, это ж хорошо, я на этой платформе, чтобы веселить людей. Да, спасибо. Алла, вы сегодня шикарно очень идут каблуки, и вы совсем другая. Спасибо. Спасибо. Это Азиз меня сподвиг. О, привет. Добрий вечір, як справи? Хорошо, в тебе як? Непогано. Що ти сидиш? Чого не танцюєш? Та я насолоджуюся музикою. Отою файною такою. Алла, ти бачила ті нові правила Тіктоку? Ні, розкажи, я не читала, мені той скажеш. Коротше, зараз Давай. ти не маєш права просити розу на X2, А що тапати, казати? снайпи. Оце твоє декольте, воно скоро буде заблоковане. Та ти що? Да, це просто ужас. Дякую за підтримочку кожному. Друзі, будь ласка, всі максимально по екранчику. Це просто треш. Мне подарки дарили, так было б вообще хорошо. А, Я як на то все подивився, я як почитав то все, я офігів. ну тобі це не грозить, ти декольте не носиш. Але я кажу, киньте рози. Дякую. А що треба казати? А я буду казати. Люблю рози, люблю рози, люблю рози. Настенька, дякую, сонечко, кицюнька, дякую Спасибо, величезно. спасибо. Друзі, всі максимально по екранчику. Ти за Що по каву. активу сьогодні? Нормально все? Да, у мене завжди хороший актив. У мене вчора був такий галімий актив, це просто ужас. 12, 15 людей, 17, це треш. У мене нема багатих дарителів, але у мене актив завжди 300-400. У мене взагалі нема дарителів багато. Дуже нема. У мене І один я раз. бідний. У мене І був, мої люди бідні. у мене ну, один нічого. раз був багатий даритель за мною. У мене модераторка набрала цей кредитів, зараз будемо віддавати всією сім'єю. 3 рози, 3 рози. Друзі, 3 троянди, 3 троянди, 3 троянди. Давайте придумаємо якийсь цей, поняли? Якийсь челендж, як ми будемо казати на рози. Ще дві. Софійка, Люблю дякую, ще дві квіти, троянди. люблю квіти, люблю квіти, люблю квіти. Ох, як мені ніхто давно не дарував квіти. Да-да-да, спасибо. Каринка, дякую. Ще одна роза, дівчата, хлопці. Як у вас погода? Ой, погода хорошая, жарко даже. А Жарко. у нас сьогодні теж така жара була. Ми сьогодні з собакою гуляли, а собака прямо аж... Не, у нас не так прям 28-27. Одна троянда, ну. А мы- Нема переводу. Квіти, можна говорити. Вона носила Дякую, квіти в Мариночка. волосі. І ними грався він і ще вітер. Галька, дякую, ти запізно кинула. Илоночка, обнови сердце команды. Обнови сердце команды, Илоночка. Все обновите сердце команды, пожалуйста. Сейчас я поставлю. Вот, пожалуйста, сердце команды. Друзі, а ну давайте так, ви всі гарно вступите в команду. Всем нажаться на 3. Каріночка, дякую, кицюнька моя, дівчинка моя солоденька. Нема переводу. Она сейчас не звонит, говорила, позвони. Алла, а тебе що, Яська не кликала на свадьбу? Та як, я в Канаді живу, кликала. Ну как, мама сказала, приезжай, но я ж в Канаді живу. А, приїхати не можеш. Нет, конечно. Карінка, дякую. А у вас там теж є якісь правила, да? Як саме і коли можна їхати кудись? Нет, це дуже дорого. Просто в Німеччині у мене колишня жінка живе, то в них там прям такі правила, ти маєш право виїхати 1 раз у рік на 2 тижні, і то ти маєш предоставити купу документів, звідки гроші, куди їдеш, чого їдеш, з якої причини. Нет, в Канаде у нас мы ж тут не по пособию, ничего, просто дали рабочие визы. Куда хочешь, туда едешь. Просто це дуже дорого. Ну це примерно десь $2000, да? А, ну куди, це дорого. А ще це подарок, тільки- а це ще тільки- образ. Точно, це тільки на дорогу. Ну ти ж не поїдеш просто з пустими руками. Конечно. А ви сама звідки? З якого міста? Луганська область я. Ага. Я понял. Цветочек, Може, це реклама? команди, пожалуйста.
Прочитаєш, Карен, будь ласка, всі максимально по екранчику. Пупсик, що ти ставиш за 3 крапочки? Пупсик, з тобою все добре? І тапає. У мене пупсик з розуму зійшов. Мене подали мені предупреждення. Кого притуля. Снайп. Ой, Галина, спасибо. Я вчора грав на бажання перший раз. І що ти там за тобі загадувала? Я стояв хвилину і гавкав. Мій пес так перепугався, що мій пес аж утік на дві. Гунта, спасибо, Гунта, спасибо. Дякую кожному за підтримочку.